Всім нам дуже відоме прислів'я «Моя хата з краю, нічого не знаю». Це таке світське прислів'я, яке говорить про те, що я маю там мішатися до когось, і хто як живе. Це його справа. Але згідно Слова Божого, а Слово Боже – це є мудрість, правдива мудрість, не є то так, як це світське прислів'я говорить. Почуємо в першому читанні, почули ми, сину людський, тобто це звернення до кожного з нас, поставив я тебе сторожем над домом Ізраїля. Тобто ми є брат, братом, сестра, це кожен з нас, є навзаєм ми, браття і сестри. І скажу безбожнику, якщо він відвернувся і чинить плані діла, тобто твоїми устами, якщо я наупомінам цього безбожника, щоб він відвернувся від своїх діл поганих, то він, якщо і не послухає, він помре за свої гріхи. Але ти не понесеш відповідальність за нього. Але якщо твій брат грішить, а ти нічого не скажеш йому, то він помре в своїх гріхах, але ти відповідальність понесеш за те, що ти не допоміг спасти його душу. Ось є така думка і така мораль Слова Божого витікає із книги пророка Езекіїла, що ми щойно почули. І далі продовжується ця думка глибше в Євангелії. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Тут бачимо вже, коли дотикається тебе конкретно, і він зрішить проти тебе, щось погано може скажуть на тебе, чи видумав щось, чи там ще якусь підлость зробив тобі. Поклич його сам на сам і з любов'ю скажи йому, що це мене болить. Я дуже прошу тебе, не роби так. Я хочу бути з тобою друзями, а не ворогами. І якщо він не почує тебе, то візьми ще одного або двох свідків і старайтеся переконати його. Якщо і вас не почує, скажіть то церкві, тобто спільноті, яка нехай молиться за нього і впливає. Якщо він і спільноту не почує, нехай залишиться як язичник, а митник. Часто ми в нашому житті дуже прибігаємо до таких простих рішень і скорих. Ми хотіли би скоро і швидко вирішити якусь проблему, коли хтось нам стоїть на дорозі. Або ще страшніше, просто ліквідувати його, якщо є можливість. Хтось там так допік, або вже нас набрав, що ми вже якби виходимо з себе і хотіли би його ліквідувати. Але Слово Боже нам говорить щось інше. І зараз я хочу вам розказати притчу. Бо дуже гарно на притчі ми можемо пізнати правдивість слів Божих. В одній сім'ї була така глибока традиція, що як син жениться, то приводить свою жінку, тобто іде за невістку у свій дім. Ну, ми знаємо із практики, що дуже не раз важкі відносини між невісткою і свокрою.
або також між зятьом і тещою. Це маса анекдотів є на цю тему і так далі. Ну, важко зживаються, дуже важко. І кожен думає, що це в тому проблема. Якби його не було, все було б прекрасно, чудово. І прожили декілька місяців разом в цьому домі, ну, життя незносне. Невістка зі своєю свокрою на ножі. Свокра страшно не любить свою невістку, бо постійно її щось упрікає, а та 100 раз більше її відповідає тим самим злобою і ненавистю. Дійшло до такого піку, що невістка шукала, як би її ліквідувати, ту свою свокру. І вона почула, що є один дуже мудрець великий. І він шари-мари, щось там робить, різні зілля робить там, і може щось порадити мудре. І вона зібралася і пішла до цього мудреця і говорить: слухай, я тобі заплачу любі кошти, лиш допоможи мені позбавитись своєї свокри, бо вона вже мене достала. Мудрець говорить: а як ти до неї відносишся? Вона говорить: так само, як вона до мене, як в зеркало. Вона на мене обзиває, я її обзиваю. І так от ми живемо кожен день. Мудрець подумав, подумав і говорить: добре, я поможу тобі. Лиш ти маєш виконати дві умови. Якщо виконаєш ці дві умови, я тобі цим допоможу цьому. Вона говорить: добре, я готова любі умови виконати, лиш би її позбавитись. І він говорить: я намішаю зілля, яке ти будеш її підсипати до їжі, але це не буде так швидко. Бо дивись, якщо ми дамо велику дозу, вона помре, зразу тебе запідозрюють, що ти отравила свою свокру, і підеш за грати. Тому ми це розтягнемо на довший час, як мінімум півроку. Аж через півроку воно почне діяти. Вона говорить: добре, я согласна, це перша умова. Друга умова: за цей час ти маєш до своєї свокри так гарно з нею жити, лагідно, з любов'ю, так що просто свокра почне говорити іншим сусідам, що моя невістка змінилася, така, така добра до мене, така все. І потім вже ніхто не підозрює, що ти її отравила. Вона говорила: добре, я согласна і на цей другий умову, другу умову. Взяла вона то зілля і пішла додому. Почала там готовити все, трошки там цепати то зілля. Але дуже гарно до мами так справуюся: мамо, що вам зараз готовити? Я люблю вас, ви просто моя мама настояща. Свокра дивиться, що змінили, що сталося з невісткою. І вона теж почала так само до неї: пробач мені, невісточко, я глупа була, я трошки теж мої нерви здавали, але я тебе дуже люблю. І за цих півроку змінилося ад на небо. В сім'ї небо. Благодать. Все. Ще не дочекавшись півроку, ця невістка побігла до цього мудреця і говорить: слухайте, приостановіть. Що зробити, щоб не отравити мою свокру? Вона така добра, вона така мила до мене. Я не хочу, щоб вона помирала. Цей мудрець посміхнувся, говорить: ми їй не давали ніякі отрави. Я додав там шпеції, різні хороші спеції просто для здоров'я.
Отрава була в тебе тут, в мозгах. Ти не любила свою свокру, а вона, дзеркало тебе, не любила, і у вас оця отрава була в серці. Ти змінилася, і свокра також змінилася до тебе. Знаєте, як просто все. Але прості, ті прості речі ми ускладнюємо. І ми, живучи в цьому світі, хотіли б ми так швидко, раз-два, рішити проблему, немає людини, нема проблеми. А це не є так. Слово Боже, власне, є мудрість. І всі ці притчі, які поставлені, мудрі притчі, вони дуже гарно підкреслюють, власне, мудрість Слова Божого. Що все яд криється в нашому розумі, в нашому серці. І воно виходить потім на наших устах. Якщо ми будемо з любов'ю відноситися до іншої людини, з ким ми живемо поряд, якщо ми не будемо шкодувати гарних слів, сказати завжди дякую, дякую, мамо, що так смачно приготовила. Чоловік, дякую тобі, моя люба, що ти так простараєшся про нас. Жінка дякує чоловікові. Якщо щось, хата не церква, якщо щось і сталося там, може, на емоціях щось там сказав один одному, але перепросили, пробач мені, я трошку на емоціях то висказала, чоловік сказав. Ідемо далі, туди ми можемо творити то небо на землі, а не шукати, яким способом отравити ту другу людину. Бо ти отравиш одного, але буде 5 інших буде на тому місці. І ми не можемо позбутися, ми живемо в спільноті, і в родині, і по сусідству, і на праці. Тому, слухаючи Слово Боже, яка є мудрість заложена на всі віки, тому що це актуально було як за ті часи ще Старого Завіту, так і під час Ісуса Христа, так і сьогодні, вже 2000 років після Ісуса, вони є постійно актуальні, що ми живемо в спільнотах. І ми не ідеальні, але прагнемо до ідеалу. І якщо ми допомагаємо один одному, наупоминаємо один одного з любов'ю, то ми підносимося постійно на висоти удосконалення. Тож, нехай Божа благодать доторкається нашого серця, щоб ми той яд, ту отраву викинули з свого серця, свого розуму, але щоб там була Божа благодать і любов Божа. Амінь.